І знову скандал навколо Брюховач. Цього разу йдеться про земельну ділянку, на якій мали би будувати реабілітаційний центр для ветеранів війни. І з нами на зв'язку активіст Роман Верхуляк, який розкаже усі деталі та подробиці цієї історії. З вами «Лайв-студія». Отже, в чому існує проблема із брюховицьким будівництвом? З чого ви почали, так? І як ви зрозуміли, що із законом є певні нюанси? Все почалося з того, якщо розпочати про саму земельну ділянку, то на цій земельній ділянці в 91-му році Львівська міська рада почала будівництво школи. Після того пішла криза, об'єкт якби перестали будувати, і він там стояв як недобудов. В 2008 році, якщо мені не зраджує пам'ять, то Львівська міська рада передала цей об'єкт на баланс Брюховицької селищної ради. І цей об'єкт далі ніхто не будував, ніхто нічого не робив. І буквально за місяць до завершення діяльності Брюховицької селищної ради, Брюховицька селищна рада передає дану земельну ділянку громадській організації, яка називається, зараз вам скажу, Асоціація інвалідів-захисників вітчизни. Ця громадська організація створила підприємство Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Здравниця». Передає цю земельну ділянку там, за місяць до завершення своїх повноважень під будівництво, як на тодішній момент говорилося, там, реабілітаційного центру. Буквально за 8 днів вони роблять, але як вони це роблять? Вони спочатку, Брюховицька селищна рада, знімає в себе з балансу недобудований об'єкт, після того передає цю земельну ділянку, після того робить містобудівні умови там обґрунтування, нібито все, порушуючи низку норм закону. І на тому закінчується, переходить воно Львів. Першим це замітила Львівська міська рада, коли почала бити на сполох про те, що станом на сьогодні школа, яка там належала громаді, ці всі будматеріали, це все, що там було, виявляється, що там нічого немає, є проста земельна ділянка. Після того першим забудовником, коли вже почала громада бити на сполох, це коли компанія Greenwood себе на сайті розкрутила там ютуб-ролик, що вони там будуть будувати там якийсь там відпочинковий комплекс там з апарт-готелами, з тим всім. Порушилася прокуратурою кримінальна справа, а по цьому питанню на земельну ділянку був накладений арешт. Після того, я так розумію, що, мабуть, внаслідок цього всього скандалу компанія Greenwood відходить від цього. І приходить якраз оцей Sensor Development, новий забудовник. Власне, що це за компанія? Наскільки я знаю, на них кримінальне провадження відкрито у Запоріжжі. Не зовсім на них. Наскільки нам відомо, що на Sensor Development по них є скандали, проти них протестували люди в Запоріжжі. Кримінальна справа є відкрита на Владислава Марченка, якщо мені не зраджує пам'ять, 16 листопада там має бути суд. Про цю справу писав навіть генеральний прокурор Луценко, про те, що порядка 87 мільйонів гривень, там де зловживання службовою владою, що було нібито розкрадено там 87 мільйонів гривень, це всі матеріали є в інтернеті, в засобах масової інформації. Власне, як Марченко пов'язаний з цією структурою? А на сьогоднішній момент на сайті компанії Sensor Development Марченко показані як засновники цієї компанії, хоча засновниками насправді є зовсім інші люди, і директором зовсім інакшої людини. Але на всі зустрічі з мешканцями, чи буквально навіть недавній приїзд там військового знімав Марк Марченко і розказував, які вони там будуть робити красиві речі. Окрім того, в Запоріжжі в них було будівництво, теж було доволі скандальне будівництво, вони побудували в парковій зоні, було там 10 сотників земельної ділянки, був громадський туалет. Вони мали на цьому місці побудувати порядка там громадський туалет і пункт першої медичної допомоги. Внаслідок того там виріс шестиповерховий бізнес-центр, там медичний центр, і Марк Марченко, там є фотографія, де він стоїть на фоні цього медичного центру і хизується тим, що ось ми закінчили своє будівництво. Романе, чи можемо ми говорити, що та сама схема і в Брюховичах спрацювала? Я не готовий говорити на рахунок цієї схеми, але готовий сказати, що на сьогоднішній момент, використавши там відверто там довіру людей, громади до військових, які на сьогоднішній момент з 2014 року захищали Україну і зараз її захищають,
селищна рада насправді в порушення багатьох норм, без будь-яких громадських обговорень, без будь-яких слухань громадських, абсолютно без нічого, передає земельну ділянку громадській організації, про яку насправді ніхто не знає, її ніхто не чув. Єдине, що ми знаємо, що один з засновників був в свій час співзасновником такого патріотичного кафе «Патріот» на Дорошенка, яке закрилося. Вони передають їм оці громадські приватного підприємства цієї громадської організації під будівництво там реабілітаційного центру і там ну різних споруд пов'язаних з тим земельну ділянку площею в 3-6 гектарів. Ну жоден свідомий українець, розуміючи, що в дійсності там має бути побудований реабілітаційний центр для військових, не буде нічого говорити. Ми розуміємо, що це потрібно на сьогоднішній момент, і воно було завжди потрібно. Для військових, для людей, які постраждали внаслідок війни, для дітей, для, ну, для людей, які насправді потребують реабілітації. Оскільки місце розташування цієї ділянки, воно ідеальне для реабілітаційного центру. Це є дуже близьке плече до Львова, доволі близько там до міста, доволі близько до лікарні швидкої допомоги. Там і інфраструктура там прекрасна природа. Насправді там чудова природа. Тобто це там є дерева, де люди, де військові могли би не так, як на сьогоднішній момент вийшли з реабілітаційного центру, посадили на лавочці біля бетону і пішли назад. Тут, де насправді можна було зробити там. І там психологічну реабілітацію, там ну дуже багато що на цій ділянці могло зробити суто для військових. Внаслідок того ніхто не бачить проекту, тобто на сьогоднішній момент ніде немає публічного проекту, тобто щоб люди могли офіційно його побачити. Але наші гроші провели дослідження і сказали, що брати Марченко там чи Марк Марченко, хоча на відео були вони двоє. Там планували побудувати 44 тисячі, чи там забудовник планував побудувати 44 тисячі квадратних метрів забудови, з яких тільки 500 метрів мало йти на реабілітаційний центр. Зараз говорять, нібито 1000 квадратних метрів вони хочуть віддати під реабілітаційний центр. Але насправді земельна ділянка віддавала зовсім під інше. Там 40, там, ну, якщо ми говоримо, що 44 тисячі вони побудують там, загальної площі забудова, тільки 1000 під реабілітаційний центр, а 43 тисячі вони віддають там фактично під комерцію, там, апарт-готель, бозна-бозна, що ж. Власне, що насправді сьогодні роблять активісти для того, щоб це зупинити? І як це можливо зупинити? Почнемо з того, що на сьогоднішній момент будівництво, яке проводиться, що саме найцікавіше, там, ну, не знаю, навіть цинистість, чи як це, навіть не знаю, яким це таким словом підібрати, що буквально тиждень тому компанія, чи то Sensor Development, ми не знаємо там точно, хто, то мабуть, що Sensor Development, зареєструвало право власності, тобто яка взагалі ще була ситуація. Місяць, виходить, що був накладений арешт на дану земельну ділянку. Суддя Радченко Галицького суду знімає арешт на цю земельну ділянку і починається масштабне будівництво. Без технічного паспорта, без будівельного паспорта. Ну, тобто абсолютно без нічого, ніякої там інформації немає ніде. Вони розказують, що вони там роблять підготовчі будівельні роботи. Хоча насправді вони там, заливають, ну все роблять. Там, вивозять ліс, ріжуть ліс, все, що хочуть роблять. І в цей період вони починають будувати, виривають котлован, і буквально місяць часу тому, там, Боже, тиждень часу тому, вони реєструють право власності на котлован, на яму, фактично, не вказуючи процент готовності будівництва. Тобто на сьогоднішній момент Sensor Development, чи це громадське підприємство громадської організації, зареєструвало право власності на яму. Ну, десь якось так це можна сказати. Тому що школу на сьогоднішній момент вони почали руйнувати, розбирати, визнавши її нібито аварійною, там, по невідомим експертизам, які насправді ми не бачили. І почали зареєструвати свої права власності, що в подальшому насправді буде дуже важко там забрати цю земельну ділянку в цих, насправді, на мою думку, недобросовісних забудовників. Самим найцікавішим ще є моментом, що вони... коли там зараз вони там, до прикладу, привели там одного військового і говорять, що ми за 2 роки часу плануємо там проінвестувати стільки-то, то-то і то-то. Та? Ну як ми можемо, ну в що вони будуть інвестувати? Ну насправді, в реабілітаційний центр. Який реабілітаційний центр? Покажіть площу цього реабілітаційного центру. Де він має знаходитись? Де він буде знаходитися? Як він буде? Нічого немає, але вони вже масово проводять будівельні роботи. Власне, чи будете звертатися до правоохоронних органів, до прокуратури? Як активісти планують зупинити це?
Ми на сьогоднішній момент зверталися до Львівської міської ради. Окрім того, зверталися в прокуратуру. Є звернення від мешканців, які проживають в Брюховичах, від громади. Зверталися в правоохоронні органи, зверталися в суд і зверталися до Львівської міської ради. Два тижні тому була об'єднана сесія трьох комісій, на якій було одноголосне прийнято рішення трьома комісіями Львівської міської ради про те, що вони мають звернутися від себе, як на сьогоднішній момент там ОТГ, там у нас виходить, Львівської міської ради, теж в певні органи про те, щоб на сьогоднішній момент прокуратури і всі органи починали діяти в цьому напрямку. Тому що містобудівні умови видані з грубим порушенням. І, ну, десь от якось так. Тобто ви вирішили через закон, так, боротися, звертатися і до прокуратури, і до суду, і до міської ради? Так, ми зверталися, була комісія, де на комісії самі ж депутати проголосували за те. До речі, на цю комісію були запрошені забудовники, які не прийшли. У мене насправді десь складається думка щодо, тому що замовником саме документації по будівництву є підприємство громадської організації. Засновниками цього підприємства громадської організації є дві людини. Цих дві людини насправді, ну, вони не є такими відомими, тому що, ну, крім цього процесу, то там якого ми десь колись бачили, чули. І ці люди на сьогоднішній момент ніде публічно там за цих три роки часу ніде не показували, що вони там це планують робити, чи вони це планують робити. В мене десь є думка, можливо, що, а можливо, це насправді є там підставні особи, чи можливо, це була така афера Брюховицької, там попередньої влади Брюховицької селищної ради, щоб отак в останній раз увірвати оцей красивий кусок земельної ділянки. Тому що земельну ділянку передали безоплатно на постійне користування. Орієнтовно, ну, насправді там не важко відкрити інтернет і оцінити ту земельну ділянку, 3,5 гектари, вартість сотки в Брюховичах, там, ну, там, нехай там 2-3 тисячі доларів, це ми маємо ціну порядка 70 мільйонів гривень, дорогі, 70 мільйонів доларів. Так, дійсно, Ласи, шмат. Я нагадую, що з вами лайв-студії. Ми сьогодні говорили з активістом Романом Верхолюком про те, що ж відбувається зараз у Брюховичах. Що з земельною ділянкою, де мали би будувати реабілітаційний центр. Пане Романе, дякую вам.